Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Служба безпеки опублікувала аудіозаписи телефонних розмов президента авіаційного підприємства «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва, які підтверджують його співробітництво з РФ. За його сприяння ворог отримував двигуни українського виробництва для своїх вертольотів. При цьому керівництво «Мотор Січі» співпрацювало з росіянами і до повномасштабного вторгнення, і після. У розмовах з представниками РФ президент компанії-постачальника казав, що не проти, якщо росіяни вдарять по його заводу. У нас гідростанція і атомна станція, не бояться. Ну да, не бояться. Ви з ними заодно просто, от і все. Ні, вони уйдуть, все, до Зеленського виганять, то уйдуть, не проблем. Смирніше стали, много полегло людей в Києві. Ну, если Путин кончит, то потом националисты нас кончат, блядь. Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да. Ну, все, с пониманием. Хорошо. Нагадаю, днями стало відомо про затримання почесного президента компанії «Мотор Січ» екс-нардепа від колишньої партії регіонів В'ячеслава Богуслаєва. Крім того, правоохоронці затримали начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності «Мотор Січі» Олега Дзюбу. Обом інкримінують держзраду. Світло повернули у 18,5 тисяч домівок в Одеській області. Ремонтні роботи після обстрілу одного з енергооб'єктів 22 жовтня ще тривають. Проте ті будинки, які залишились неструмленими, під'єднали до резервної системи живлення. Про це повідомили в Одеському ДТЕК. Там додали, через надмірне навантаження на мережу після обстрілів, одеситів просять розумно споживати електроенергію. Загроза з моря та вірогідність ракетних обстрілів зберігається. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебувають два носії крилатих ракет. Сумарний залп – 16 калібрів. Корабельне угруповання у Чорному морі нараховує 11 кораблів та катерів, у тому числі три великих десантні кораблі, які знаходяться на чергуванні та маневрують уздовж узбережжя Криму. Трьох потенційних колаборантів затримали патрульні поліцейські цими вихідними. В телефонах підозрюваних знайшли активні переписки з російськими контактами і фото об'єктів критичної інфраструктури. Усіх трьох тепер перевірятимуть у Службі безпеки України. Якщо їх вину доведуть, їм може загрожувати довічне ув'язнення. Понад 6 кілограмів канабіса вилучили правоохоронці в наркоділка з села Новосільське Одеської області. Чоловік вирощував коноплі і сам же їх обробляв. Більше того, за цей бізнес вже мав 2 роки умовного терміну від суду. Та таке покарання чоловіка не зупинило. Тепер за повторне вчинення злочину йому загрожує до 8 років вже реального позбавлення волі. Одеських студентів планують залучити до команди з підготовки «Експо-2030», яку хочуть провести в нашому місті. На думку чиновників обласної адміністрації, міжнародна виставка дасть поштовх для розвитку економіки регіону. Більш детально дивіться в сюжеті. Завжди після кризи, після якогось потрясіння, після стихійного лиха, після, в тому числі, війни, є дуже хороші передумови для швидкого розвитку, швидких темпів розвитку економіки. Пришвидшити економічний розвиток Одеського регіону допоможе залучання на ринок міжнародних компаній і підприємств. Такою думкою зі студентами Одеського економічного університету поділився Роман Григоришин. Саме із цією метою його команда запропонувала подати Одесу як кандидата для проведення «Експо-2030». Ця глобальна виставка «Експо» відбувається раз в 5 років. На ній кожна країна будує свій павільйон і показує, чого країна добилася за 5 років в технологічному плані. Виставка діє півроку,
І тобто півроку все економічно активне населення світу приїжджає в це місто. Одеська команда по підготовці до Експо планує активно збільшуватись та залучати молодь. Тому усі охочі студенти можуть заповнити спеціальну форму і спробувати свої сили. Так, я б хотіла прийняти участь в волонтерській, можливо, діяльності, якщо їй не працювати, тому що в мене досвіду роботи в цій сфері немає, але волонтерство дає можливість заробити цей досвід, хоча б і на безкоштовній основі. Так, нам особливо було дуже цікаво дізнатися про перспективи розвитку, особливо після війни. Ми, як молоде покоління, повинні допомогти нашій країні відновити економіку та зробити її кращою. На проведення Експо-2030, крім Одеси, зараз претендують Пусан, Рим та Ер-Ріад. А рішення щодо переможця мають оголосити через 14 місяців. Олександра Манохіна, Валентин Мірза, 7 канал. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.